Треба радитися з громадою. Так коротко прокоментували результати переговорів влади і опозиції Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк одразу після їхнього закінчення. Коментарі щодо другого раунду переговорів знову були скупими. Ми зараз конкретного коментаря вам не зможемо дати, оскільки результат наших перемовин потребує ще певних консультацій з громадою. Як тільки такі консультації будуть проведені, ми все проінформуємо. Оскільки від тих консультацій залежить, або ми підемо по одному шляху, або підемо по іншому шляху. У нас завдання було зупинити кровопролиття. І шанс є дуже високий на зупинку кровопролиття. Ми прокоментуємо все. Нам треба отримати Майдан. Ми на Майдан їдемо. Після зустрічі в адміністрації президента лідери опозиції пішли до мітингувальників. Спочатку на Грушевську розповіли про компроміси, яких вдалося досягти в процесі переговорів. А потім піднялися на сцену Майдану. Вони озвучили вимоги, які висували до влади. Звільнення затриманих активістів, позачергова сесія Верховної Ради, на якій мають розглянути питання про скасування законів, ухвалених 16 січня. Третя вимога – ухвалення закону про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників акцій протесту. Сюжет докладніше про це зараз готується до ефіру. Ми покажемо його трохи пізніше.